Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання. Втрата ненародженої двійні, черговий спалах коронавірусу в регіоні та відновлення планових операцій. Основні новини щодо COVID-19 далі у випуску. На Дніпропетровщині впав легкомоторний літак, загинули двоє пілотів. До 22 травня уряд України подовжив термін карантину, але пом'якшив його. Кількість хворих на коронавірус в Україні перевищила 12 тисяч. 1619 пацієнтів одужали. 303 випадки летальні. Наразі хворіють 855 дітей і майже 2400 медиків. Про втрати Дніпропетровщини, епідемічну статистику і плани МОЗу. Далі Юлія Бублик. Станом на 4 квітня 160 українців підключені до апарату штучної вентиляції легень. Через ускладнення від коронавірусу померли 303 людини, з них 18 – медпрацівники. Переважно це люди старші за 50 років. За минулу добу захворіло 418 осіб, з них 26 дітей та 62 медичних працівника. Зафіксовано, на жаль, 15 летальних випадків. При цьому хороша новина – 72 пацієнта одужали. Медики, що борються з COVID-19, мають отримати 300% зарплати. На це держава виділила 15 мільярдів 800 мільйонів гривень. Кошти вже надійшли у регіони, але не всі місцеві та обласні органи влади розпоряджаються ними правильно, каже міністр охорони здоров'я. Деяким лікарям виплати прив'язали до годин праці. Так бути не має. Тож уряд вимагає звітності. Якщо ви недоотримали заробітну платню, звертайтеся на гарячу лінію МОЗ. Її номер на ваших екранах. Серед нових рішень Кабміну – поновлення планових операцій у лікарнях. Було прийнято постанову уряду, яка вносить зміни до 211-ї, і вже відразу після опублікування, думаю, що завтра, в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій. Але до цих дій медики вдаватимуться лише за гострої необхідності. Кожного пацієнта попередньо перевірятимуть на COVID-19. Тим часом на Дніпропетровщині вихідними зафіксували спалах коронавірусу. За дві доби виявили 85 нових випадків. Переважна більшість у Кривому Розі та Дніпрі. У понеділок недугу підтвердили ще у 12 мешканців області, серед них і один дніпрянин. Маємо по місту 143 підтверджені випадки. Маємо вже 29 одужавших пацієнтів. 10 осіб саме на зараз в 21-й лікарні очікують результати свого лабораторного обстеження. Один хворий знаходиться на штучній вентиляції легенів. Загалом на Дніпропетровщині 460 випадків коронавірусної хвороби, 64 людини одужало, четверо померли. Нині у важкому стані у лікарні імені Мечникова перебуває 23-річна Валентина. 29 квітня її транспортували з Марганця, підтвердився COVID-19. Дівчина була вагітна двійною. Беременность замершая, 31 неділя, внутрішнє кровотечення, кількість перелитих препаратів крові. 4 літра 800. Вона на апараті іскусственної вентиляції легких. Почки заработали. Це перший симптом, який дозволяє сказати, що ми на правильному путі. За останній тиждень на мешканців області поліція склала понад 1500 адмінпротоколів. Причина – нехтування карантином. Ще 11 порушникам загрожує кримінальна відповідальність за недотримання санітарних правил. До речі, рекомендації щодо запобіжних заходів з протидії коронавірусу доступні вже 13 мовами національних меншин. Матеріали можна завантажити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу. Подовжити карантин до 22 травня – таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Кабміну, яке відбулося 4 травня. Причина переносу – кількість нових випадків на коронавірус не зменшується, втім і не збільшується. За підрахунками МОЗ, статистика тримається у рамках 600 осіб за добу. Стабільність розповсюдження інфекції разом із мітингами підприємців через скрутне економічне становище надихнуло урядовців із 11 травня впровадити
певні пом'якшення карантину. І з початку наступного тижня всі парки, сквери, зони відпочинку, лісопарки, прибережні зони, крім дитячих майданчиків, відкриють для відвідування. Відновлять роботу перукарні, салони краси, автомийки, веломагазини, велопрокати, нотаріуси, адвокати і аудитори. Дозволять тренування у командних видах спорту, торгівлю непродовольчими товарами. На законних підставах кав'ярні зможуть працювати у форматі із собою. Прошу проголосувати, підтримати. Дякую, проти утримався. Немає, постанова прийнята. Пом'якшення відбудеться, але дуже важливо дотримання всіх процедур стосовно санітарно-епідеміологічного контролю, стосовно соціального дистанціювання, дотримання всіх норм і правил поведінки в умовах епідемії. Ми йдемо до достатньо такий ризикований вихід з карантину і повинні дуже чітко дотримуватися тих правил, які будуть затверджені. І в разі загрози ми терміново будемо вносити зміни щодо змін умов карантину, якщо ми вдруг побачимо різке зростання хворих на коронавірусну хворобу. Уламкові поранення голови і травма ока. 2 травня у зоні бойових дій під час мінометного обстрілу постраждав 49-річний солдат, мешканець Томаківського району Дніпропетровщини Олександр. Він отримав поранення у голову. Це сталося о 6 ранку і вже о 9 того ж дня боєць був у Дніпрі. Його доправили вертольотом. Уламки черепа та снаряду із голови Олександра хірурги діставали 2 години. Загалом у зоні АТО, а потім вже ООС, розповідають лікарі, поранений провів майже 6 років. Наразі військовий, зазначають лікарі, при свідомості, спілкується із рідними. Життю пацієнта ніщо не загрожує. 2 осколка було в голові, вони проникли через височну область. Один глаз дуже пострадав. В настоящее время в состоянии середньої тяжести. Він розмовляє. Он без аппарата, и мы надеемся, что в ближайшее время будет максимально идти на поправку. И мы надеемся, что наше лечение плюс реабилитация дадут ему возможность не получить сильную инвалидность. І до кримінального блоку новин. На Дніпропетровщині впав легкомоторний літак. Загинули 2 пілотів – інструктор Сергій Горшенін і Павло Кльомін. Йому було всього 19 років, але колеги називають його досвідченим, адже він захоплювався небом із дитинства, а самостійний виліт здійснив 2 роки тому. Трагічний випадок стався ввечері 1 травня поблизу аеродрому Кам'янка. Мить падіння зафільмувала камера спостереження. Після удару об землю повітряне судно «Груман» загорілося. Загасити полум'я вдалося за 30 хвилин. Обидва пілоти загинули. За фактом аварії створили спеціальну слідчу комісію. Остаточну причину падіння літака мають встановити після проведення чисельних експертиз. Прощалися із загиблими на аеродромі Кам'янка 4 травня. Павла Кльоміна поховали поблизу аеродрома. Попередньо відомо, що пілот, він не впорався з керуванням і під час заходу на посадку на другому колі впав поза межами взлітно-посадкової смуги. З'ясуванням обставин даної події, що призвело до такої трагедії, наразі займається слідча оперативна група правоохоронних органів. На Дніпропетровщині вантажний потяг протаранив іномарку і вбив 2 людей. Моторошна аварія сталася на залізничному переїзді поблизу селища Єлизаветівки. За показами свідків, 68-річний власник «Хюндая», ігноруючи заборонений сигнал світлофора, виїхав на колії і застряг. Саме в цю мить поблизу переїзду рухався вантажний потяг. Машиніст хоч і застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося. Ще понад 500 метрів автомобіль тягнуло по коліям. Крім призвідника ДТП, миттєво загинула його 66-річна дружина. Тіла пенсіонерів із понівеченого салону вирізали надзвичайники. На даний час триває досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть 2 осіб.
В рамках кримінального провадження призначені відповідні експертизи. Тільки після їх закінчення буде детальна картина цієї ДТП. На Дніпропетровщині викрили потужну групу шахраїв, які спустошили гаманці українців на суму понад 3,5 мільйони гривень. До складу угруповання входило 40 чоловік. Використовуючи пандемію коронавірусу через мережу інтернет, вони розміщували оголошення про продаж термометрів, медичних масок, антисептиків та інших предметів протиепідемічного захисту. Після отримання часткової або повної оплати за товар на підконтрольні рахунки, оголошення видаляли, а шахраї припиняли виходити на зв'язок. Загалом за місцем мешкання фігурантів кіберполіція провела 56 санкціонованих обшуків. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми із конфіскацією майна. Фактично встановлено майже 1000 потерпілих, яким були спричинені збитки більш ніж на 3,5 мільйони гривень. Та також заблоковано тисячі акаунтів, які створювалися цими шахраями для вчинення злочинів. Про надзвичайні ситуації на Дніпропетровщині, подовження та пом'якшення карантину говорили у першій частині нашого випуску. Далі про таке. Коли побачать нові дороги мешканці Краснопілля? Їжа для тих, кому її бракує, священики церков у Придніпровську щосуботи проводять благодійну акцію. Громадську раду створили при Дніпропетровській обласній раді. Відтепер офіційні зустрічі щотижня, а звернення громадян з усієї області опрацьовуватимуть майже цілодобово. Очолив раду громадський діяч, представник громадської організації Геннадій Бутенко. Вже більше року він опікується питаннями ветеранів російсько-української війни. Загалом у раді 9 осіб. Серед головних тем – медицина, освіта, волонтерство. Під час першого засідання одне із питань стосувалося безпеки людей на Новому мості. Адже ДАБІ, тобто Державна архітектурно-будівельна інспекція України, так і не ввела в експлуатацію центральний міст. У мене виникає питання, якщо ДАБІ не підписує ввод в експлуатацію, то чому? Ми повинні з цим розібратися, тому сьогодні вже на першому засіданні ми проголосували, що ми робимо запит від нашої громадської ради до ДАБІ, щоб вони зробили пояснення. А вже потім на основі їхнього пояснення ми будемо робити запити і до Дніпропетровської міської ради, і, можливо, до правоохоронних органів. І друге питання, що обговорили на засіданні, це питання бюджетних коштів міста Дніпро. Громадська рада при обласній раді не задоволена рішенням виділити 5 мільйонів гривень інспекції із паркування. Я нагадаю, за це проголосували на останній сесії міської ради. Як з'ясувалося потім, ці гроші пішли на рахунки приватної компанії, яка обслуговує паркувальні майданчики. На думку представників громради, ці кошти можна було виділити на іншу сферу. Вони вимагатимуть пояснень від міста. Виділити на доплату лікарям 710 тисяч гривень, а на зарплату інспекторам паркування 5 мільйонів. Лікарів і так дуже багато хворіє, розумієте? А вони в цей час беруть і виділяють кошти на інспекторів, які контролюють парковки, гроші з яких йдуть в офшор на Кіпр. Ми готові реагувати, ми готові виїжджати, тому що, наскільки я розумію, зібралися люди ті, які хочуть працювати, які готові цьому присвятити дуже багато часу. Усе про ліки, що їх застосовують у профілактиці та лікуванні COVID-19. Відтепер актуальна та достовірна інформація доступна на новому ресурсі від Міністерства охорони здоров'я України. Сайт, адресу якого ви зараз бачите на екрані, запустили 16 квітня. Його розробили за ініціативи Державного експертного центру МОЗ. Спеціалісти центру систематизували дані Всесвітньої організації охорони здоров'я та офіційних державних установ понад 50 країн світу. На сайті доступні 6 розділів за групами препаратів – антисептики, жарознижувальні препарати, противірусні засоби, антибіотики тощо. Крім того, ресурс збирає дані щодо побічних реакцій та відсутності ефективності ліків.
У лікуванні ковіду є супровід лікарськими засобами пацієнтів з супутньою патологією. Це хворі, які мають цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Актуальним залишається в зв'язку з тривалістю епідемії і її протяжністю, яка сьогодні очікується, можливо, в межах 2 років, це і надання допомоги онкологічним хворим. Всю цю інформацію ви зможете у нас детально ознайомитись. Ми розраховуємо активно залучати всіх користувачів і професійних спеціалістів, і пацієнтів до доповнення цих даних і таким чином доповнення наших знань про ефективне лікування коронавірусної інфекції. Ні пройти, ні проїхати. У Дніпрі, на жаль, ця приказка втілюється у багатьох районах. А у віддалених від центру інакше і не буває. У кінці квітня наша знімальна група спілкувалася із мешканцями житлового масиву «Мирний», які створили петицію. У зверненні вони вимагають у міської влади відновити дороги і зробити тротуари. Ремонту потребують більше 80 вулиць, у той час, як у список на відновлення місто внесло тільки одну. Після виходу сюжету на свої дороги нас запросили мешканці селища Краснопілля. Вони теж створили петицію для міської влади. Їхній запит скромніший. Говорять лише про 5 вулиць. Інспекцію околицями Дніпра дивіться у спеціальному репортажі Стаса Коновалова одразу після випуску новин. Їжу тим, у кого її бракує, роздають у Придніпровську. Таку благодійну ініціативу започаткували разом священник Православної церкви України та пастор Протестантської церкви. Розповідають, що кожної суботи за допомогою приходять близько 60 людей. У кожного своя історія, але всім не вистачає грошей на звичайну їжу. Більше розкаже Влад Яценко. Це представники православної та протестантської церков у Придніпровську. Вони вдягають захисні костюми, маски, рукавиці та розкладають їжу, яку будуть роздавати тим, хто цього потребує. Все це робиться руками наших парафіян. Ми все це робимо за свої власні кошти. І допомогою деяких людей, доброчинців, їх мало, але вони є. Це маленькі бізнесмени Дніпра, котрі нам просто допомагають. Біля нас є ринок, де вони всі працюють. І всі ці люди в основному з цього району. Тому і соціальна служба про них знає, і просто ходили і розмовляли з ними, і запропонували їх годувати. Тому що ви розумієте, що зараз такий час і пандемії, і в час того, що люди дуже мало забезпечені, ми просто допомагаємо. І люди приходять, тому що вони нуждаються в їді і в це время. Многі люди попали в проблемні ситуації. Ми любимо нашу країну, любимо наш народ. Знаємо, що все переміниться, ми віримо в це. Близько 60 людей приходить до місця благодійної зустрічі щосуботи. Вони жаліються на скрутне становище, тому на їжу іноді не вистачає коштів. Пенсія 2 тисячі, за квартиру платив, що залишилось. В такий момент вони нам дуже допомагають. І словом... Дуже дякуємо вас. Да. Да. Всі люди, о. Ті, що приходять, що не приходять, котрі опаздують. Все равно всім вистачає. Дякуємо. Акція відбувається вже близько 3 років. Карантин не приніс суттєвих змін. Проте людей приходить більше. Страви щотижня власноруч готують парафіяни церков. У себе вдома з дотриманням засобів захисту. Сьогодні у нас маленька піца, суп з вермішелі, каша. З печінкою, з підливою і салат вінегрет. Також йде в наборі серветка, 2 куски хліба і повністю це, як бачите, запаковано. Для того, аби отримати такий набір, необхідно одержати талончик з номером. 4-й! Ні, забирай. Так, так. 8-й. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Оскар по-українськи. Українська кіноасамблея назвала кращі стрічки 2020 року.
Премію «Золота дзига» вручають уже вчетверте, і цьогоріч усе майже без несподіванок. Найкращий фільм «Мої думки тихі». Відкриття року режисер цієї ж стрічки Антоніо Лукіч. У номінації «Найкраща жіноча роль» перемогла Ірма Вітовська-Ванса. Вона зіграла головну героїню у цьому фільмі. Давай. Їм потрібно звуки тварин української фауни. Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять 25 канадських доларів. Рахівський крижень. Джеймі запросить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає. Це ж моя нова мрія. Cool. Я взяла пару вихідних. Хіба ти не радий? Ага. Вибач. Бери грибочки. Смачні. Жодні звуки. Не варті того, щоб жертвувати сім'ї. Це ти так думаєш? Вадік, коли в тебе останній раз був секс? Один раз на рік. Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте. Ти дурачок, Вадім. Я не дурачок. Я творець. Дмитро Десятирик, кінокритик газети «День», в ексклюзивному коментарі для 9 каналу відзначив зміну поколінь українського кінематографу. Цьогорічна премія – це ще й дебюти молодих і талановитих. Із паном Дмитром ми зв'язалися телефоном. І далі пряма мова. Серед головних фаворитів цих призових перегонів виявилися, по-перше, фільми, які можна умовно назвати артхаузними. Артхаузними або авторськими, тобто ось «Додому», «Вулкан», «Мої думки тихі». В той же час, як фільми розраховані на таку, одразу розраховані на масову аудиторію, з великими бюджетами, з певним таким шумом у ЗМІ, отримали, ну, статуетки, скоріше так, другорядні, ну, такі, як там «Захар Беркут» або «Чорний ворон». Нарешті відбулася зміна поколінь. Оце ось криза 90-х, 2000-х була породжена не тільки безгрошів'ям, да, нестачею фінансування, але ще й тим, що старі майстри сходили зі сцени і або не могли вже нічого запропонувати, а молодь все ніяк не з'являлася і не пробувалася, молоді таланти. Але ось нарешті вони, так мовити, проклюнулися і дуже енергійно вистрибнули вперед. Великий огляд від Дмитра Десятирика за підсумками «Золотої дзиги» вже цього тижня слід шукати на сторінках газети «День». І серед переможців є наш земляк. У номінації «Найкращий короткометражний анімаційний фільм» перемогла стрічка «Кохання» режисера Нікіти Леськова. Особенно во времена карантина, когда ну, все такое монотонное и как-то не хватает внимания и позитивных эмоций. Это особенно приятно. Потому что полночи не спал, думал об этом. Поздравления принимал. Цьогоріч обійшлися без червоних доріжок, проте у святкових вбраннях номінантів включали інтернетом, а ведучі у прямому ефірі оголошували переможців. У довгому списку «Золотої дзиги» було 85 кіноробіт, номінацій 23. За 2019 рік у кінотеатрах України показали 37 українських фільмів, зокрема стрічку «Гуцулка Ксеня». У Дніпрі навіть був допрем'єрний показ. Цей фільм переміг у двох номінаціях – «Найкраща музика» та «Найкраща пісня». Душа страждає, звук трембіти лунає, лунає. Нормально? Окей. Далі.
Чорноброва дівчина, чому сила твоя? Приготовились. І не ласкава кохати, чародійкому. На продовження інформаційного блоку дивіться прогноз погоди з Едуардом Парнетом. Одразу після випуску новин спеціальний репортаж про стан доріг селища Краснопілля. А також буде актуальне інтерв'ю із гостями із ініціативної групи «Дніпро ВС COVID». Не перемикайте, до зустрічі! Дороги селища Краснопілля ремонт востаннє бачили ще за радянських часів. Вулиці Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова зараз в аварійному стані. Подолінський Віктор Константинович, АП «Сантехніка», 80, десь 89-й рік зробив. При Совєтському Союзі. Ще от це останній раз тут робилось. Як кажуть місцеві, цими вулицями їздять вантажівки заводу «Альбатрос», що неподалік. Саме вони і розбили дорогу. Коли построївся тільки «Альбатрос», і вони почали нам дорогу гробити, тому що возле шинного заводу розтаможка. І вони сюди почали заганяти через нас, проходити катушки і це. Убили дорогу, бросили. Минулоріч на допомогу відгукнувся нардеп цього округу. Засипали дорогу відсівом. Покриття протрималося аж до першої зливи. Тепер, окрім розбитої дороги на вулиці Прикордонній, люди змушені жити ще й зачиненими вікнами. Адже від кожної автівки, що їде повз, підіймається стовп пилу. Засипати якимось відходами, ну, це ж безполезно. Ну, до першого дождя, до першого цього. Порозмивали машини, порозкатали. Все то же самое. А для людей, вот мне окно не откроешь, пыль, грязь, дети так само не выйдут. На вулицю Хвойну карета швидкої взагалі не може дістатися. За словами мешканців, хворі мусять самостійно йти до сусідньої вулиці. Люди ходять пішком, от там скоро останавливається, к магазину старики, ніхто її не чистить ніколи, ніякий трактор сюди не заїде. Тут ну, зимой брод, от так от, все. Якщо тут вода починає сюди таять, тут болото. Ні пройти, ні проїхати. Розбиті дороги і по кишеням б'ють добряче. Власники автівок не встигають забирати з техобслуговування свій транспорт, як знову натрапляють на ями і необхідно робити новий ремонт. Міняв поддони, там от лупив поддон, стоїмость поддона 11 тисяч. Хто мені це буде відміщати? Ніхто. Все, от їздимо так, от перша передача, катимося, шаровий, ходовий, колеса, все міняємо. Ну, за цей місяць у нас гаража не виїжджає, постійна поломка. То вічно все розпадається. Тільки покрасили машину, вигнали, прийшлося перекрашувати, тому що пилі заприсіла в гаражі так, що невозможно нічого з ним зробити. Місцеві розповідають, вони давно самі собі дорожники. Самі засипають ями гравієм, піском та зрізом асфальту. Тут люди самі засипають камні, асфальт, хто що виносить з двору. Ми запитали у міськради, коли ж все ж таки мешканці Краснопілля побачать нові дороги. У прес-службі зазначили, жодна дорога приватних секторів не є на балансі міста. Мовляв, цей округ на відповідальності депутатки міськради Наталі Демидової. Протягом останнього тижня ми намагалися додзвонитися до приймальні пані Демидової, втім, чули у відповідь лише гудки. Тим часом мешканці Краснопілля продовжують боротися за ремонт цих 5 вулиць. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з потрібної тисячі підписів є 270. Бажаєте підтримати? До кінця збору ще 41 день. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.